Внеочередная сессия городского совета с участием работников Славутической городской больницы прошла во вторник и на концертном комплексе. Причиной сессии – обращение 60 работников Славутической городской больницы к депутатам. В начале сессии выступил главный врач Ладыжев, который объяснил, почему в больнице он вынужден проводить сокращение некоторых работников. Зважаючи на те, що кількість коштів за договором з НСЗУ по спеціалізованій вторинній допомозі значно менший за потреби підприємства, в квітні 2020 року за договором з НСЗУ ми отримали 1 446 000 гривень. Потреба лише на фонд оплати праці за теперішнім штатним розписом складає 2 289 000. Це з урахуванням всіх виплат. Адміністрація КНП «Славутська міська лікарня» запроваджується такі кроки. Укладання нового колективного договору, який у нас був укладений 24 квітня. Розробка та затвердження нового штатного розпису, який приведе у відповідність витрати на забезпечення програми медичних гарантій в межах підписаних пакетів медичних послуг. Реорганізація закладу зачіпає всі структурні підрозділи, зберігаючи затверджену структуру в статуті. В результаті деякі функції закладу, на жаль, будуть втрачені або значно зменшені в об'ємі. Перше – це акушерська допомога. З цього приводу вже відбувалось кілька дебатів, в тому числі за участю депутатів міської ради, але подовження надання такої послуги не враховано в пакетах послуг, законтрактованих з НСЗУ, і має цільове фінансування в межах фонду оплати праці на другий квартал 2020 року, який скоро закінчиться, з місцевого бюджету. Тому з 1 липня така медична послуга надаватись в нашій лікарні не буде. Орієнтовна вартість збереження акушерського відділення до кінця 2020 року, це на момент 1 квітня ми рахували 4,8 мільйона гривень. На сьогодні ми прорахували, згідно нового колективного договору, то лише тільки на зарплату відділення акушерському на 6 місяців буде приблизно витрачено 2 100 000. Очікувана кількість пологів у 2020 році складає до 90. Ще невідомо остаточно, але приблизно ми вже можемо порахувати, скільки народиться у нас дітей в місті. Адміністрація лікарні неодноразово зверталась щодо врегулювання маршрутизації такої категорії пацієнтів. Ми маємо домовленість з пологовим будинком Чернігівської міської ради. Сьогодні ще вкотре розмовляв за дорученням міського голови з директором пологового будинку Чернігівського пологового будинку. Він підтвердив, що наміри не змінюються, вони готові надавати акушерську допомогу нашим пацієнткам. Що стосується, ви ще казали узнати, що стосується внесків благодійних. Відповідь була така: він з цим бореться, і вже майже це все відійшло в минуле. Лише може бути за якісь надані додаткові послуги, наприклад, комфортна палата і таке інше. Спостереження та ведення вагітності буде відбуватися в межах амбулаторного пакету послуг в нашій лікарні в разі необхідності надання стаціонарної допомоги до 22-го тижня вагітності за рахунок терапевтичного пакету послуг від НСЗУ. Другий вид допомоги – це цілодобова екстрена хірургічна допомога. В межах пакету хірургічні операції дорослим і дітям у стаціонарних умовах об'єм коштів не дозволяє забезпечувати надання допомоги в цілодобовому режимі, і обумовлено це тим, що кількість оперованих оперативних втручань з року в рік зменшується. В договорі з НСЗУ сума на даний пакет розрахована в обсязі 221 тисяча гривень, і це коли у нас буде 100% глобальна ставка. Нагадую вам, що з липня місяця це вже буде 90, в серпні 75, а в вересні 60% від цих 221 тисячі гривень. І буде зменшуватись відповідно до кількості наданих послуг
На сьогодні фонд оплати праці хірургічного відділення стаціонару складає 308 тисяч гривень на місяць, без урахування витрат на медикаменти та витратні матеріали. Також аналіз навантаженості у вечірній та нічний час по четвертому кварталу 2019 року, коли ще не було карантину, показує, що в середньому звернень за хірургічним профілем за цілий квартал було 76, це вночі, я маю на увазі, а тих, що потребують роботи травмпункту, 18 на місяць. Оперативних втручань, виконаних в операційному блоці, 3 за квартал. То 76 і 18 – це було не за квартал, за місяць, я вибачаюся. А оперативних, саме великих операцій, 3 за квартал. Тобто, за рідким виключенням екстрених випадків, ця допомога може надаватись амбулаторно в денний час. Третій пакет, точніше, третя послуга, яку ми зараз надаємо і не зможемо надавати, це фізіотерапевтичні послуги. На сьогодні фізіотерапевтичні послуги надаються в відділенні медичної реабілітації, яке, на жаль, не зможе бути законтрактовано з НСЗУ внаслідок невідповідності вимогам НСЗУ до даного пакету послуг. Секретарь городского совета Борисов зачитал обращение от 60 работников городской больницы и потом его прокомментировал. У зв'язку з введенням в дію з 1.08.2020 року нової структури штатної численности КНП Славутская міська лікарня Славутской міської ради, адміністрацію лікарні планується масове звільнення медичних працівників та закриття відділень. Вказані дії призведуть до соціальної напруги в місті, без роботи залишаться лікарі, медичні сестри, інший персонал, який має багаторічний стаж роботи в вузькоспеціалізованому медичному освіту, утримують сім'ї. В місті для них не буде роботи. Крім того, дії приведуть до зменшення якості та повноти надання медичних послуг Славутичі, що в свою чергу протирічить інтересам мешканців, створює загрозу для їх життя і здоров'я. Для вирішення болючих питань медицини міста, які стосуються мешканців, так і нас, медичних працівників, просимо найближчим часом скликати позачергову сесію Славутської міської ради. На сесію просимо запросити нас та всіх небайдужих славутчан. З повагою, трудовий колектив КНП Славутської міської лікарні. Медицина наша м'яко вражаясь, загибається. Мы все понимаем, что этот процесс был начат не вчера и не год назад, а это планомерное такое из года в год. У нас были проблемы на местном уровне, взаимопониманием с руководством еще медико-санитарной части. Я бы даже сказал не просто недопонимание, а полное отсутствие коммуникации с формулировками «дайте денег», остальное мы будем решить сам, и никакой фактически обратной связи у нас, к сожалению, не было. В результате, я считаю, это было одним из первых шагов, которые привели сегодня к той ситуации, которая у нас сложилась с медициной в городе Славутич. Конечно, если следовать общей тенденции подхода министерства профильного МОЗ Украины, то в принципе я думаю, что мы смело можем сейчас дать протокольное поручение какому-нибудь коммунальному предприятию повесить замок на главный вход здания Славутской міської лікарні, в принципе, о медицине в городе забыть, потому что, даже по тем цифрам, которые Алексей Леонидович сейчас привел, мы понимаем все, что мы не вписываемся, в тот объем, который нам необходим. То есть количество обращений славучан по состоянию своему здоровью, там, медицинские втручания, там количество тех случаев, которые были, пролечены, они не соответствуют тому объему, который необходим. В результате чего у нас все равно в любом случае появляется огромная дыра в бюджете, и выхода два. Или мы полностью закрываем медицину, потому что мы не соответствуем фактически этому объему, или мы идем на те меры, когда мы должны, давайте так буду говорить другими словами, когда мы про эту смуту, по-другому я назвать ее не могу, когда мы эту смуту переживем, сохранить по максимуму то, что у нас есть.
А есть у нас всего две. Это остатки материально-технической базы фактически нашей Славутической мирской лекарни, которая нам осталась в наследство от СМСЧ номер 5. С теми списанным оборудованием, то, что я когда-то озвучивал на сессии, вывезенным на пункты приема вторсырья металлом там и все остальное. Вот. То, что мы приобрели в недавнее время, уже выделив из бюджета. И второй, самый главный, на мой взгляд, ресурс – это люди, которые работают в медицине города Славутича, потому что я слабо разбираюсь непосредственно, конечно, в самой медицине, но могу сказать вам совершенно ответственно, что любой специалист в этом мире, в любой отрасли, он за один день не рождается. А уж тем более те, которые, сухим языком говорит, ремонтируют людей. То есть для этого нужно профильное образование, стаж работы, ну и многие другие факторы. Давайте сегодня скажем, примем программу, программа развития ФАП города Славутич. Я говорю, мы оставим ФАП и больше никуда двигаться не будем, стоит это столько-то, минимальный пакет услуг и дальше все. Любую программу, которую мне как депутату, по крайней мере, я говорю за себя и за ту группу депутатов, которую я представляю, хотелось бы увидеть, то есть стратегический план развития медицины. Конечно, мне, как жителю города Славутича, хотелось бы, чтобы она включала 100% тех услуг, которые предоставляла еще медико-санитарная часть. А может быть, еще дополнительно какие-то услуги. Я понимаю, что это трудно, но хотелось бы понимать четко, какие направления мы можем сохранить уже сегодня, какие направления нам можно теоретически развивать, в какие направления нам нужно вкладывать деньги, сколько денег, какие нужны для этого специалисты и так далее. Вот как только у нас на руках бы появился такой документ, тогда бы сразу стало понятно, то есть к чему мы движемся. То есть это концептуальный документ, который мы принимаем и говорим, да, мы идем вот по этому пути. Сегодня получается немножко не то, что я, по крайней мере, хотел бы увидеть. То есть мы взяли то, что взяли от государства, а далее, а все остальное мы просто, мы закрываем все остальные направления. Но мы должны с вами сегодня понимать, что каждый человек, если мы сегодня закрываем акушерство и гинекологию, к примеру, я не беру конкретно, а к примеру, увольняя при этом 5 акушерок, то если завтра, даст Бог, а я верю, что все-таки рано или поздно этот момент придет, нам, Славутич, надо будет открывать это направление через полгода, через год. Мало ли, может, у нас демографический взрыв, все там женщины резко решат рожать, извините. Вот. Где мы возьмем этих специалистов? То есть нам, помимо тех докторов, которых у нас нам сегодня не хватает, нам нужно будет еще найти 5 акушеров. Кроме того, секретарь городского совета зачитал и предполагаемое решение сессии. Залишити без змін структуру та штатну численність КНП Славутської міської лікарні, Славутської міської лікарні, та не звільняти у зв'язку з скороченням численності персонал до розробки та затвердження на сесії Славутської міської ради стратегії розвитку та функціонування медицини міста Славутича на 2020-2025 роки. Друге. КНП Славутська міська лікарня, головний лікар Ладажев, до 1.08.2020 розробити та внести на розгляд та затвердження Славутської міської ради стратегію розвитку та функціонування медицини міста Славутича на 2020-2025 роки. КНП Славутська міська, третє. Славутська міська лікарня, головний лікар Ладажев, у стратегії розвитку та функціонування медицини міста Славутича на 2020-2025 роки передбачити забезпечення славучан всіма медичними послугами, які надавалися КНП Славутська міська лікарня до 1.01.2020 року. Максимальне залучення наявної матеріально-технічної бази та людського ресурсу працівників до подальшого надання медичних послуг КНП Славутська міська лікарня.
Можливість перекваліфікації та перенавчання персоналу з метою запобігання його звільненню. А после этого началась 4,5-часовая дискуссия. В начале которой мэр города Фомичев привел несколько впечатляющих цифр. В 2014-2015 годах Славутичу выделялось 43 миллиона гривен дотации от МОЗа на медицину. В 2018-2019 сумма уменьшилась до 16-19 миллионов. Охорона здоровья – это делеговане повноваження для органів місцевого самоврядування, яке повністю забезпечує державу. То коли ми кажемо сьогодні про медичні гарантії, про державну службу здоров'я, то вона фінансує медичні гарантії. От ці медичні гарантії, на думку МОЗу, включають в себе все. Те, що оголосив Олексій Леонідович, 1,4 мільйона, то ми кажемо, що не вистачає навіть на заробітну плату. А по розрахункам МОЗу повинно вистачати навіть на комунальні послуги чи капітальний ремонт лікарні. І живіть як хочете. 1,4 мільйона може порахувати, скільки це в рік, в нинішніх цінах. Тому все це йшло по схилу не перший рік. І ми завжди підставляли плече, і я вважаю, що на тому етапі, коли ми приймали в комунальну власність, ми свої зобов'язання виконали і забезпечили заробітну плату, навіть не втрачаючи надбавку за оцю спеціалізованість. Ну так же було. Виплатили. Цей рік ми чекали 1 квітня з сподіванням, розуміли, що буде погано, розуміли, що буде гірше, ніж просто субвенція, але не думали, що буде так погано. Якщо сьогодні казати про залучення сусідніх сіл, почну з цього, то ми бачили, що частково послуги, які сьогодні сплачує НСЗУ, вони сплачуються по глобальному бюджету і не залежать від кількості пацієнтів. Ті кошти, які сплачуються за пролікований випадок, ну, що там було у нас, гастроентерологія, 700 гривень, гастроскопія, 700 гривень, да? Привезти цього пацієнта, якщо ми кажемо, давайте ми будемо вас возити, ну, гривень 300 обійдеться. Я думаю, що 700 мінус 300, да, навіть не залишиться на собі вартість. Тому тут підхід цей, на жаль, не спрацює, тому що розцінки на проліковані випадки занизькі. Сьогодні занизькі. Це справді так. Вони не враховують нічого. Тобто фізіотерапевтичне відділення, у нас є такий от протоколчик, третій, до речі, не другий, третя була зустріч робочої групи, да? В якому ми пишемо про те, що та, фізіотерапевтичне відділення треба протримати, розвивати і 400 тисяч на нього коштів знайти. Галіна Вікторівна з цим погоджується. Не знаю, де вона їх знайде, але сказала, що знайде. Ще одне відділення – це патологоанатомічне. 170 тисяч – ну не шалені кошти, але ми розуміємо, в якому стані люди, які звертаються до цього відділення. Коли треба зробити розтин померлої людини, в якому стані родичі, і навантажувати послугами сторонніми було б неправильно. Принаймні на цьому етапі. Тому тут також є порозуміння, і ми готові його зберігати. Далі у нас цілодобова хірургія. Я говорю навмисно про послуги. Я не кажу про персональні. Я кажу про послуги, які ми хочемо зберегти, крім тих, що оголосив Олексій Леонідович, на які поки що вистачає грошей. Чому кажу поки що? Тому що коли ми від глобального бюджету перейдемо до пролікованого випадку фінансування, все може змінитись. Я сподіваюся, що встигнуть виправити реформу і зупинити її. Тому що ляжуть всі. В квітні місяці в Київській області жодної лікарні не було, яка НСЗУ отримала коштів достатньої для виплати заробітної плати. Жодної. В Київській області. Тому 500 тисяч ми готові передбачити для того, щоб цілодобова хірургія була. В якому форматі чергування чи іншому, але люди будуть мати можливість цілодобової хірургії. Наскільки реально зберегти акушерсько-гінекологічне відділення? Я знаю головну проблему, яку мені скажуть лікарі керівництва самої лікарні, персонал. І це справді проблема. Ми справді поки що не знайшли персонал для того, щоб забезпечити на якісному рівні послугу з введення пологів.
і складного рівня, і простого рівня. Ми вже знайшли компенсатори для мешканців, для тих породіль, які готуються стати матусями. Це програма «Турбота», в якій передбачені кошти для того, щоб хоч частково компенсувати, якщо є таке бажання, поїхати в інше місто народити чи народити в Славутичі. Ми фінансуємо такі речі. Але хотілося б залишити в Славутичі, Олексій Леонідович. Я хочу почути вашу пропозицію, як це взагалі можливо зробити. Перша складова – це фінансово. У нас, я вже озвучував, що тільки на заробітну платню за новим колективним договором на півроку ми потребуємо приблизно 2 мільйони 100 тисяч. Це тільки на заробітну платню. А враховуючи те, що в принципі така послуга частково буде сплачуватися, якщо у нас жінки будуть продовжувати народжувати, але це буде, наприклад, якщо це кесарів розтин буде сплачуватись в рамках хірургічного пакету, а якщо це без кесарівського розтину, то в пакеті терапевтичному, то ми розуміємо, що на це все ще потрібні розхідні матеріали, ліки і таке інше. Тобто, в принципі, враховуючи кількість пологів, сума незначно зросте, але зросте. Це перше. Якщо депутати готові, в принципі, на такі фінансові витрати, місто готове, то будь ласка. Але є другий пункт. І я вважаю, це найболючіший і найсерйозніший пункт. Це безпека. Безпека пологів. Будь-який лікар-акушер-гінеколог, який хоч раз був у пологовій залі, він знає, що таке відповідальність за дві особи. Це два життя. Це життя дитини і життя матері. І в тих умовах, які є наразі у нас, на жаль, немає достатньої кількості ні акушерів, ні анатологів, які відповідають саме за життя жінки і за життя дитини. На анатологію у нас взагалі немає. Тому як це не хотілося визнавати, але я вважаю, не просто недоречним залишати акушерське відділення, а це просто небезпечно робити. Це моя позиція, я буду її відстоювати. Не знаю, на моїй пам'яті в четвертий раз я від Юрія Кирилловича слышу какие-то риторики. А давайте поговорим з главврачом. А давайте мы попробуем снова спасти отделение там, где можно рожать. Об этом разговор был неоднократно. Это прелюдия или это так театр двух актеров, что ли? Что было сделано за этот период времени? С декабря месяца была просьба создать рабочие группы, обговорить ситуацию, что можно сделать, какое оборудование закупить. Все будет хорошо, все будет нормально. Петух грянет. И у нас все будет хорошо. 1 апреля, потом дальше и дальше, и дальше. Еще раз говорю. Если у нас желания не будет предпринимать экстренные меры, то ничего не будет. К сожалению, как к этому относится государство, ошибки, просчеты, они есть. Но в первую очередь у нас, у самих есть колоссальное количество просчетов. Потому что даже на местном уровне у нас, собственно говоря, я думаю, что не приложено дополнительное количество усилий, чтобы найти выходы из ситуации. Это претензия обоюдная, собственно говоря, отчасти к депутатам, отчасти к медикам. Мы кажемо, що нам треба ліквідувати кадровий голод і залучити фахівців. Ми кажемо, що не можемо акушерство і гінекологію залишити, тому що там нема кому працювати, жодного ні анатолога. Кажемо, навіщо ж ми тоді піднімаємо зарплату, бо людям не вистачає, треба когось скорочувати. Це протилежні речі. Ми повинні зрозуміти, що це протилежні речі. І мову треба вести навколо послуг, якісних послуг. Не тих послуг, за якими славутичани не прийдуть, а поїдуть до Чернігова, бо вони там якісніші. А тих послуг, які вони захочуть отримувати тут. Оці послуги повинні бути для нас пріоритетами. Ви знаєте, який у вас состав медработників? И мы готовы вас поддержать, переучиться, доучиться, переаттестовать, все, что вам угодно. На это каждый год выделяются деньги. Вопрос в вашем желании. Реабилитационный центр, пожалуйста.
Что нам можно? Уход за пожилыми людьми, пожалуйста. У нас в городе есть на это спрос. У нас люди на станциях работают. У многих сейчас инсульты, инфаркты, вы сами понимаете. И днем не с кем оставлять лежачих больных. На выходные забирать, днем будете ухаживать вы. Но вопрос в том, вы не сможете не перестраиваться, вы не сможете не переобучаться, вы не сможете не меняться. Но если вы захотите, мы сможем вам помочь в этом. Главное, чтобы было у вас желание. За полгода, почему мы делаем акцент на стратегии? За полгода, которые вот это, знаете, как бьемся-бьемся, встречи, собрания, обсуждения и так далее. Каждый раз это все заканчивается. Давайте подготовим на следующее заседание информацию. И вот эта вот информация готовится. И с ноября месяца никакой стратегии по развитию вас, в принципе, это вас, развитие, нету вообще. На сьогоднішній день ми можемо приймати будь-які стратегії, ми можемо приймати будь-які рішення стосовно скорочення, але у нас не вистачає лікарів. І давайте будемо чесні самі перед собою. Ми можемо залишити акушерок прекрасних, дитячих медсестер, всіх медсестер, які у нас тільки є, але лікарі звідси не з'являться. Стосовно, що ми зробили, де ми нам взяти лікарів. Ми неоднократно зверталися і до знайомих по Києву, і по Чернігову, і по Чернігівській області. Були повністю всі об'яви в центри зайнятості наші чернігівські надані. Інформація є у всіх соцмережах, ми подавали заявки на лікарів. Але так, ми можемо взяти інтерна, але для того, щоб інтерн став лікарем, це мінімум 5 років. Навчальної бази для того, щоб лікар став професіоналом свого фаху, необхідна навчальна база. З 1 січня до 10 травня, якщо я не помиляюся, було 25 пологів у нас в місті. Всього було зареєстровано 38 дітей, з них 13 пологів поїхали по якійсь причині в Чернігів. Якщо взяти пологове відділення, це моя болюча рана, є певні покази, на яких жінки повинні народжувати не на другому рівні, а на третьому рівні надання медичної допомоги. Третій рівень надання медичної допомоги – це перинатальні центри. На жаль, дуже багато жінок на сьогоднішній час, у яких все більше і більше показів для того, щоб їм надавалася допомога на третьому рівні надання медичної, на третьому рівні надання цієї допомоги. Це стосовно акушерства. Ми можемо прийняти, знову ж повторюся, нікого не скорочувати, залишити 5 акушерок, які будуть працювати, але цілодобову допомогу в акушерстві ми надавати не можемо, тому що у нас на сьогоднішній день фізичних лікарів є 4, і з них тільки 3 акушери-гінеколога. Ці люди повинні відпочивати, ходити у відпустки, їздити на навчання, так як зараз є безперервна освіта, і кожен лікар зобов'язаний набрати 50 балів, а це мінімум 2 тижні. Треба відлучитися від свого робочого місця. І реально по годинам це неможливо. Да, ми давали клятву Гіппократа, як всі нам це кажуть. Да, ми зобов'язані надавати цілодобову допомогу, але не люди. Ми втомлюємося. Для того, щоб лікар був своїм фахівцем, він повинен мінімум кожен день приймати пологи. І мінімум кожен день робити операцію. Якщо лікар робить цю операцію раз в місяць, ну я не хочу ображати лікарів, але всі ми розуміємо, якість цієї операції, на жаль, може бути не дуже гарна. І експериментувати на людях, ну вибачте, це не та отрасль, на якій ми можемо експериментувати. По скороченню. Чому так сталося по скороченню? На жаль, більшість у нас під ударом іде середній медичний персонал. Навчання медичного персоналу. В минулому році, пригадаємо, ми боролися за те, щоб всі у нас навчалися. Нам було виділено 200 тисяч гривень на навчання медичного персоналу. Будь ласка, всі бажаючі могли поїхати, пронавчатися. Ну, якщо чесно, були одиниці. Так, в мене сьогодні була дуже неприємна розмова з лікарем. Дуже неприємна. Коли я тиснув, казав, ні, я хочу, щоб було пологове відділення. Все, хоч стріляють. Юрій Кривич, ні Шуригіне, ні вам не нести за це кримінальну відповідальність. Мені нести. Тому, поки я тут, я не можу дозволити неякісної послуги і підвести під загрозу народження дитини. Бо ніхто не піде її приймати ці пологи, якщо він не буде відповідним фахівцем. Дуже неприємна розмова. Але ми цей тиск проводимо без зайвих емоцій, без зайвих криків і рекомендацій від тих, хто теоретично знає, як діяти. Но если говорить о том, что роды сложные, а сейчас с каждым годом количество таких родов все больше и больше, то извините, без неонатолога, без хороших инкубаторов и оборудования, и людей, которые способны это оборудование обслуживать,
У нас нет шансов содержать качественный роддом. А бы что делать? Ну, извините, это совок. А бы что? Это мышление совдеповское. Так не годится. Если мы должны... Если мы должны создать условия, и мы должны... У нас нет условий, у нас их не будет. Ми хочемо далі зберегти ті послуги, які в Славутичі були максимально. Там, де є для цього фахівці, не правообладнані мови, фахівці. Не 105 людей, а частково ті люди, де не буде у нас фахівців, скоріш за все втратять роботу. В дискусії прийняли участь представителі від сокращеного персоналу больниці, депутати, приглашені гості. Були емоціональні, длинні і короткі речі. Давайте посмотрим, наскільки довго працює головний врач і чого він вже достиг за це час. І мені би теж не хотілося ставити вопрос. Я більше всього уверен, що сьогодні він дуже сильно задумався над одним вопросом. А треба мені це взагалі? Вот то, что здесь грязью его поливали, что он то не сделал, не то не сделал. Вот если мы упустим и специалиста, и главного врача, который подумывает, насколько я знаю, о том, что это ему не очень надо, то я не знаю, потеряем мы больше или выиграем мы больше от этого. Поэтому я бы все-таки голосовал и за главного врача в том числе. И опирался на мнение в первую очередь главного врача. Не на мнение депутатов, которые где-то приблизились к медицинским проблемам, послушав вас. Все-таки медициной управляет главный врач, самый большой начальник вашей поликлиники. И он несет ответственность за все предприятие, за всю медицину в нашем городе. И его мнение тоже нужно знать и выслушать. Тут можно быть очень разумным, но деколи цей разум приводит без сердца до великих проблем. Тому приймайте, как знаете, как умеете, как можете, но пам'ятайте про людей. Бо найперше у лікарів, якщо я правильно розумію, це не нашкодить. От сьогодні про них рішення, тому постарайтесь їм не нашкодити. Підвів ітоги мер міста Фомічов. Я довіряю Лапушу. Це справді так. Він великий професіонал, в нього є бажання навести лад в лікарні, зробити її кращою, зробити її ефективнішою в тому числі. Зробити так, щоб вона була конкурентна. А з іншого боку, люди, які не знають, що в них буде завтра. Так само, як ми не знаємо, що з лікарні буде завтра, чи всі ці реформи, прийняття рішень на вищому рівні. А я нагадую, делеговані повноваження, і вроді держава повинна піклуватися, вона забуває про це. Ми ж вам ресурси дали шалені. То давайте собі. Сьогодні приймати рішення, мені здається, ми не готові. Мені здається, сьогодні рішення просто його не існує. Його немає такого, яке було Соломона, те, про що казав отець. Ми його ще не знайшли. Ми його відверто ще не знайшли. Ті навіть запобіжні речі, які ми запропонували, не прагматичні, не холодні, кажемо, послуги мешканцям залишаться, когось довеземо, а дещо буде працювати. Але в них немає головного, немає кожної окремої людини, яка сьогодні в цілому залі, хоча можна сказати, 105 нас хороші, а чому не 105? Іншим не цікаво, не можна в цьому звинувачувати людей. Кожен переживає за свою думку, і ми повинні переживати. Я дякую, батюшко, що ви нас повернули в русло, подумайте про людей. Давайте візьмемо цю паузу для того, щоб ми подумали про кожну людину, кожну посаду, яку ми можемо зберегти, щоб ми її зберегли всі. Давайте візьмемо цю паузу, зберемо позачергову, якщо треба буде, якщо ми не будемо встигати по якихось темах. А так, попередньо на 26-го вийдемо вже з консолідованим спільним рішенням. В результаті за рішення, зачитане в початку сесії, фактично об відміні рішення головного врача, проголосувало 12 депутатов «за». А за предложение мэра еще раз внимательно рассмотреть список сокращенных и пересмотреть стратегию развития медсанчасти и перенести этот вопрос на ближайшую сессию, назначенную на 26 июня, проголосовало 14. А утром в среду появилась неофициальная информация о том, что главный врач Ладыжи собирается. И чего добились депутаты, непонятно.